на вічну пам'ять твоїх пасарах. На твоїй могилі всі голови клонені. Привіт наш покірний приймеш чужине. Прощай у останні зори України. По трудах спокійно в могилі засне. Ти вірно служила для свого народу. Закута в неволі хрест несла тяжкий. До скону ти вірність присягу цінила. За них ти прийняла тортур, біль тяжкий. В тебе була воля, не наче з граніту. Любов до України чиста, як кришталь. А думка плодюча, багата, багата. Ідея покриття, мов викута сталь. Ти сміло боролась за волю народу, за взяттям геройства на тортури йшла. За символом блакитний, за долю в країни, найкращим розквіті життя віддала. Катина тортура тебе мордували на рідній землиці у львівській тюрмі. Розлетіли звістки про злочин тиранський, наслідки неволі. Сумні, ах, сумні. Була та погасла зоря України, царівною долі попрощала світ. За вірність, присягу, незломну ідею в тюрмі на тортурах згинув життя світ. Паде на жертвенник неситих тиранів, що змачали руки у жіночу кров. За вірність, то святу, незломну ідею, за клич до народу, про волю, любов. Ця жертва всіх кличе, щоб скуті не спали, лиш правди шукали тернистим шляхом. Щоб світ пізнав кривди і нашу ідею, як живеш в неволі з проклятим ляхом. Спи, жертво, спи, зори, у сирій могилі. За народ закутий там не забувай. Молись за Україну, за волю, за долю. Праведного суду помочі благай. Чей долю умолиш для свого народу, щоб він у неволі вічно не стогнав. Тільки крепив силу, вірив у побіду, бо ніщо б ніколи духом не падав. За твої всі труди, терпіння, страждання, він стоїв за паніка там віддадуть. А твоя присяга і геройські вчинки на славу багато народі здостуть. Прощай, зоре ясна, зоре України, пером хай землиця рідненька буде, а твоя ідея повік не загине. Між народом в славі сонечком зійде. При твоїй могилі голови всі клони, поклін за кордону останній прийми. Сном тихим, блаженним, засипляй у трудах. Боже, щиру душу повік пом'яни.
як би мали силу, пташкою злетіли над твою могилу. Всі ми розказали, що не вмерло діло, що життя за нього віддала ти сміло. Ми тобі сказали, що в чужому краї, в серці Україна нас завжди вітає, що хоч ти навіки очі вже закрила. Любимо Україну, як і ти любила.